У Бахмуті тривають безпрецедентні криваві бої у міській забудові. Москалота безуспішно намагається захопити місто-фортецю. Про це заявив речник східного угруповання військ Сергій Череватий в етері телемарафону. За його даними, українські воїни роблять усе, аби завдати росіянам максимальних втрат. Безпосередньо в міській забудові тривають безпрецедентні за останні десятиліття криваві бої. Ворог поставив понад все ціль взяти це неприступне місто, фортецю. Наші воїни в кривавих, жорстоких боях роблять все, щоб сточувати його боєздатність, вибивати його силу. За цю добу ворог 158 раз наніс там удари ракетними військами, артилерією, масово-реактивними системами залпового вогню, артилерією. 17 боєзіткнень відбулося, 80 окупантів знищено, 100 поранені. Також знищено 4 польових склади ворога. Підвищений рівень терористичної небезпеки. Саме через це у Москві вирішили відмовитися від проведення параду на 1 травня. Не буде традиційної ходи та мітингів, але планується урочисте засідання. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на віцепрезидента Федерації профспілок. Крім того, такі обмеження запровадили і в окупованому Криму. Там ухвалили рішення не проводити святкові демонстрації на 1 травня, марш безсмертного полку, а також військовий парад на 9 травня. Чергова бавовна на Росії. Цього разу вибух стався у Казані поблизу танкового полігону, після чого на місці виникла пожежа. Відео поширюють місцеві телеграм-канали. На ньому видно великий стовп чорного диму. Натомість місцева влада переконує, що ніякого загоряння не сталося. 11,5 років за ґратами стільки проведе у Буцегарні коригувальник ворожого вогню, який наводив російські ракети «Калібр» на Миколаїв. Про вирок суду повідомила СБУ. Чоловіка визнали винним за 2 статтями Кримінального кодексу. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення озброєння та виправдовування російської агресії. Слідчі зібрали беззаперечні докази того, що засуджений збирав дані у прифронтових районах півдня України. Насамперед шукав бойові позиції артилерії та систем ППО. Завербували його на початку літа минулого року. Затримали на початку серпня під час контрдиверсійних заходів на Миколаївщині. Під час обшуку правоохоронці вилучили мобільний телефон, який коригувальник використовував для комунікації з окупантами. Загалом по Україні залишаються підтопленими близько 500 домогосподарств. Це дані Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Волинській, Рівненській та Черкаській областях у воді 10,5 гектарів сільських угідь. Також підтоплення є в Київській та Чернігівській областях. На Чернігівщину додатково відправили 5 болотоходів та 2 плавзасоби. Допомагають людям і прикордонники. Вони доправили постраждалим питну воду та їжу. Завершуємо, друзі, новини в цій годині. Готуємося до наступних і так само до інформаційного марафону. Він так само сьогодні буде о 18:15. Чекайте. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Який час я не знав, що таке топори, аж поки не зіткнувся з проблемою незручного спального місця, і проблему треба було вирішити негайно та за адекватні гроші. Тоді я дізнався, що додаткові матраци спроможні перетворити практично будь-яку поверхню на комфортне ліжко. І ще більше був вражений, що їх виготовляють у нас в Україні. Моя любов – топор від українського бренду Matrolux, найбільшого в країні виробника ортопедичних матраців та меблів. Вітаємо у лабораторії сну. На сьогодні Matrolux – один з лідерів ринку ортопедичних матраців України і не тільки. Нам довіряють у 16 країнах. 4 заводи в Україні, 24 власні торгові марки, більше 2500 представництв по всьому світу. Наші матраци відповідають світовим стандартам якості. Адже впродовж 19 років Matrolux неупинно працює над розвитком та впровадженням нових технологій та дослухається до ваших потреб. Контроль якості
якості на кожному етапі виробництва. Погляньте, ваш топер створюється просто у вас на очах. Купувати у виробника безпечно та надійно. Важко обрати потрібну модель? Так, ви знаєте, купили новий диван, а спати на ньому не можемо. Жорсткий для нас. Хочеться щось м'яке. О, я почув головне слово. Рекомендую звернути увагу на топер Adaptive. Цей топер більш м'який, але середньої жорсткості. За рахунок піни Memory. Його першочергове завдання – це вирівнювати поверхню, але це більше, ніж просто топер. Він має функції ортопедичного матрацу. Я скептик. Я звик все перевіряти. Стика не відчуваю. Ну, а спині м'яко, приємно. Такий ефект досягається завдяки комбінації двох наповнювачів. Це подвійна підтримка вашої спини. Піна AirFoam еластична, не просідає під вагою тіла і завдяки своїй пористій структурі забезпечує циркуляцію повітря. Матеріал буквально дихає і відповідає за правильну терморегуляцію під час вашого сну та відпочинку. Другий шар – королева серед наповнювачів. Піна Memory Foam з ефектом пам'яті. Її суперсила – адаптуватися під ваші неповторні форми і вагу та ефектно повертатися в початковий стан. Наші наповнювачі належать до нового покоління. Зносостійкі та наділені суперсилою, здатні практично ідеально повторювати контури тіла людини, що дозволяє знаходитися під час сну в анатомічно правильному положенні. Завдяки своїм властивостям піна Memory Foam підлаштовується під ваші вигини та не чинить зворотнього тиску на м'язи і суглоби, що гарно позначається на їхньому стані. Купуйте саме зараз топер Adaptive від українського бренду Matrolux, одного з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів із 19-річним досвідом, зі знижкою 30%. Для зручності скористайтесь QR-кодом або телефонуйте за номером на екрані і замовляйте топер. Ваш топер приїде до вас просто з заводу. Піна Memory має високий рівень комфорту і надає топеру оптимальної м'якості. Він адаптується до вашого тіла, розслаблює м'язи та дарує легкий ефект невагомості. Куди не повернуся, зручно. Я ніби у воді лежу чи в космосі. Так, комбінація двох наповнювачів та середня м'якість дозволяє зайняти зручне положення, швидше розслабитись та заснути. Замовте топер Adaptive за демократичною ціною і скажіть па-па болю у спині, шиї чи суглобах. І на дотик приємно. Звісно, адже чехол прошито ниткою льону. Матеріал гіпоалергенний, що збільшує міцність. Це те, що треба. Його легко знімати.